дуже зручна, звичайна послуга. Ми з сином приїхали до Харкова навідати місто, я тут вчилась колись, нам дуже подобалось воно. Зараз походили, подивились, прийшли на вокзал і потяга дожидаємося. Якби не було цього пункту незламності, було б дуже незручно. У нас є намет, дитяча зона. Можуть батьки з маленькими дітьми знаходитись і поігратись, дождатись потяга. Чай, кофе, прянички для діток. На цьому вокзалі у нас зразково цих пунктів незламності декілька, тобто декілька місць. Ну і далі ми будемо розширювати мережею повністю по всім абсолютно вокзалам південної залізниці нашої Харківської там області. Ми маємо бути готовими, тому що розуміємо, що ворог майже щодня наносить удари по нашій критичній інфраструктурі. І ми маємо забезпечити можливість для людей скористатися ось такими місцями, де вони зможуть і випити кави, чаю, і підзарядити свої мобільні телефони, і зігрітися, і, якщо потрібно, переночувати навіть.